Що ж, все готово у нас до початку цієї гри. Цей поєдинок у нас обслуговує головний арбітер Артем Корепанов. Йому допомагають два лайнсмени, це Артем Заляшко та Олексій Дзюба. І вже, власне, вони розвели в нас стартове вкидання. Гра розпочалася, отож спостерігаємо за поєдинком на льодовій арені. Білий Барс, одноіменна місцева команда, тут за підтримки вболівальників буде намагатися здобути домашню перемогу, але зробити це буде вкрай непросто. Чому? Тому що це вже шоста зустріч між Білим Барсом та Дніпром в поточному сезоні Української хокейної ліги. Парі-матч і, власне, 5 попередніх матчів закінчилися перемогами в основний час гри, перемогами Херсонського Дніпра. І загальний результат, загальна різниця закинутих та пропущених шайб, вона дуже красномовно каже на користь команди Дмитра Підгурського. Рахунок 25-4 за підсумками 5 попередніх поєдинків. Ну, власне, команда Костянтина Буценка ще й попередню гру в регулярному чемпіонаті програла на виїзді харківському «Динамо» із рахунком 2-3. До того ж, команда з Білої Церкви пропустила дві шайби, граючи у більшості одного разу 5 проти 4, одного навіть граючи в 5 проти 3 суперників примудрилися пропустити. Отож, дуже неприємний такий момент відбувся нещодавно із Барсами, і сьогодні потрібно доводити своїм вболівальникам, що все це було випадково, потрібно на підвищеному емоційному стані якось намагатися взяти очки в матчі проти одного з лідерів поточного сезону. Звичайно, що завдання доволі складне, але вдома, як то кажуть, стіни допомагають, отож шанси завжди рівні. Зараз рахунок 0-0 і просто потрібно грати в хокей, а це робити команда Костянтина Буценка вміє, хоча зараз доводиться захищатися. Зараз Білий Барс в атаці, є кидок по воротах, але першим на шайбі опиняється польовий гравець, і ігровий знаряд просто не доходить до воріт херсонців. Ну і зараз вже гра переміщується в нас до іншої третини ігрового майданчика. Херсонський Дніпро не є тією командою, що відрізняється великою кількістю закинутих шайб, хоча саме білоцерківський Білий Барс, напевно, що один з найбільш зручних суперників для команди Дмитра Підгурського. Ну а так, якщо дивитися, заглядати до турнірної таблиці, то серед першої топ-трійки чемпіонату України Херсонський Дніпро найменшу кількість закинутих шайб має в своєму активі, всього 89, отож сьогодні є можливість оформити ювілей. Ну і зараз ми бачимо перший кидок площу воріт Білого Барсу. Білий Барс, в свою чергу, має 51 закинуту шайбу після 23 поєдинків у, так би мовити, першій половині регулярної першості. І 94 пропущених. Команда посідає четверту сходинку у турнірній таблиці. Ну і наразі відставання до наступного місця, до третьої сходинки, де розташований в нас Донецький Донбас, складає аж 32 бали. Тож про якусь там боротьбу за питання підвищення
у турнірній таблиці. В Білого Барсу поки що мова не йде. До того ж і Донбас в останніх турах демонструє виключно переможні результати. 9 поєдинків поспіль команда Сергія Вітера виграє, отож шансів не залишає Барсам спробувати нав'язати боротьбу і наздогнати на себе. Але ось ця боротьба в першій та другій трійці, якщо окремо це все розглядати, то доволі цікаво виходить. В останній трійці в турнірній таблиці харківське «Динамо» є найближчим переслідувачем «Білого Барсу». Команда Олександра Кулікова 15 очок, отож на 6 балів більше має «Білий Барс», а до того ж ще й одна гра в запасі. Власне, ця гра у нас сьогодні і відбувається. Кидання у зоні гостей. Барса втрачають шайбу. Ну, зараз повертаються до власної зони, аби з другої спроби розпочати нову атаку. Знов не вдається у зоні суперника закріпитися, розташуватися зручно для проведення, бодай, якоїсь акцентованої атаки без китка по воротах. Поки що здебільшого діють у зоні суперника господарі. Ну і, власне, це є проблема. Проблема для команди Костянтина Буценка, який після останнього програного поєдинку із харківським «Динамо» також робив акцент на після матчового інтерв'ю щодо того, що його команда блідо виглядає в атаці. Ну і до того ж там ще й голкіперу дісталося за те, що двічі в меншості білоцерківці пропустили, і там дійсно одна з шайб була дуже такою неприємною для воротаря. Секундна втрата концентрації, і, власне, ти вже програєш. Приблизно так висловлювався Костянтин Леонідович після гостьової поразки. Ну, можливо, вдалося цьому досвідченому тренеру донести свої корективи до своїх підопічних. І сьогодні більш сконцентрованими будуть господарі, які в нас традиційно грають у чорно-жовтих кольорах. Поки що дуже небезпечних моментів ми з вами не бачили, як біля воріт Олега Петрова, голкіпера Херсонського Дніпра, так і біля воріт Кирила Кучера, першого номера, який захищає ворота білоцерківського «Білого Барсу». Сім з половиною хвилин у нас вже команди відіграли. Павло Таран від синьої лінії влучає у суперника, але на підбиранні там намагаються Барси першими розібратися. Тим шайбу втрачають, і Микита Коваленко розпочинає атаку херсонців. На п'ятаку додати шайбу першу воріт Коваленко не дозволяють. І Щуки зараз, повернувшись ближче до власних воріт, розпочинають вже другим темпом цю атаку. Прокидання судді фіксують, і шайба зараз повернеться ближче до воріт Олега Петрова.
Гості на вкиданні. Правда, що зіграли шайбу. Виграли. Але тут вже в зоні білого Барсу Павло Таран перший на ігровому знаряді. Лісникова вдалося обезброїти під час попередньої атаки гостям. Ну і в нас поки що триває ось ця розвідка, так би мовити, тому що команди здебільшого вдало захищаються, але щодо якихось небезпечних моментів та швидких осмислених атак, із цим поки що дефіцит в нас, бракує таких моментів. Знову ми чуємо з вами свисток, і гра зупиняється. Відзначимо, що, не дивлячись на те, що під час виконання державних гімнів, власне, державного гімну України, давайте зараз подивимось рекламу. Отож, повертаємось ми у нашу гру. Ну і перед тим, як перерватися на рекламну паузу, відзначав я щодо тієї ситуації. Перед початком матчу майже порожньо були трибуни льодової арени у Білій Церкві. Зараз ми бачимо з загального плану, що вболівальників вже вистачає. І, звичайно, що у Білій Церкві дуже полюбляють хокей. Свій глядач тут постійно присутній. І зараз ми бачимо приємну картину, що майже всі трибуни заповнені. Так, де-інде є порожні місця. Але підтримка в Барсів сьогодні гарантована. Можливо, для того, аби завести трибуни, не вистачає саме якихось вдалих дій біля воріт Олега Петрова. Але зробити це, звичайно, дуже непросто. Ще раз згадуємо ми про те, що команда Дмитра Підгурського є... власне, тією командою, яка може показуватися найкращим захистом в поточному сезоні Української хокейної ліги парі матч. Після 24 поєдинків лише 31 пропущена шайба. Ну і за кількістю сухих поєдинків, тобто шутаутів, головний перший номер, в лапках перший номер херсонців, а так за ігровим номером це 52-й Олег Петров, він є голкіпером із найбільшою кількістю шатаутів. Ну, власне, переграти цього голкіпера дуже-дуже важко будь-якій команді. До того ще й дуже кваліфіковані захисники зібрані в команді Дмитра Підгурського. Ну і тактичне оснащення – це те, що, власне, залежить від тренера, і з цим також нібито все в порядку в новачка Української хокейної ліги. Власне, статистика нам про це красномовно свідчить. Павло Таран не зміг вдало приборкати передачу від партнера і віддати на Ліснікова. Той очікував на пас, але доводиться зараз допомагати партнерам у захисті. Знов Павло Таран йде передачу на свого партнера по захисту. Ну і поки що знов виникають проблеми з побудовою атак. На Назара Ружникова щойно передача йшла, але 13-й номер не дістався до шайби. Можливо, зараз буде більш
Змістовна атака Білого Барсу. Ось така спроба з незручною накинути на ближню стійку від Богдана Арабова. Ну, тут миттєве перехоплення від гостей. Руслана Ромашченка ми зараз щойно з вами встигли побачити. Нападник, який відносно нещодавно приєднався до Херсонського Дніпра. Зараз грає на льодовій арені, яка дуже-дуже непогано йому знайома. Власне, був капітаном білоцерківського Білого Барсу у попередньому сезоні Руслан Ромашченко. Його тут полюбляють, в нього тут багато особистих персональних вболівальників. Ну і так вийшло, що у цьому сезоні Ромашченко став капітаном харківського «Динамо», після чого перейшов в оренду до команди з Херсону. Ну і зараз грає проти своєї колишньої команди, проти свого колишнього тренера. Ну і на очах своїх колишніх вболівальників. Отож, відповідальність сьогодні подвійна. Ну і цікаво було б подивитися, якщо б, наприклад, Руслан Ромашченко сьогодні відзначився результативним китком, чи став би він святкувати це взяття в рід. Знаємо ми, що іноді таке трапляється в ігрових видах спорту, що от, прийшовши до нової команди, гравець, який відзначається у воротах колишньої, він стримано так реагує і намагається не святкувати, аби ще раз додатково їхній раз не засмучувати своїх колишніх партнерів та вболівальників, не дратувати. Ну що ж, перше вилучення в нашому матчі трапляється. Гості опиняються у меншості після того, як 2 хвилини отримує 26-й номер Дмитро Пугачов, захисник. Але зараз в меншості проводить свою атаку Дніпро. Неприємний флешбек зараз для Костянтина Буценка та його підопічних у зв'язку із попереднім туром, коли 2 рази в меншості пропустили. Зараз Кирило Кучер врятував, але момент дуже-дуже неприємний і небезпечний був біля воріт команди господарів. І ще раз акцентуємо увагу на тому, що Дніпро грає в 4. Дання в середній зоні. Херсонська команда виграє. Ще одна пауза у нашому матчі. Бачимо ми, що хтось з хокеїстів Білого Барсу знаходиться на льоду. Невеличке пошкодження там, але скажу, що все в порядку буде. Триває вилучення Дмитра Пугачова. Ну і нарешті в нас Білий Барс у позиційній атаці знаходиться у зоні суперника. Є кидок. Прямо лінійно
таке рішення. Шайба влучає у захисника Дніпра. Зараз вдається обезброїти суперника, і контратака проходить від херсонців, який технічно цікавий пас зараз виконував Микита Макарицький. І ледь-ледь ця передача не пройшла, але все ж таки в меншості друга атака відбулася, це ми відзначаємо, але реалізувати її також не вдалося. Ще півхвилини грати у більшості білому Барсу. Що ж, сигналізує нам Кирило Кучер про те, що зараз повертається п'ятий польовий гравець команди суперників на лід. І розуміємо ми з вами, що реалізувати свою першу більшість у цьому матчі Барсам не вдалося. І знов у нас є привід згадати про статистику, шалену статистику щодо захисту команди Дмитра Підгурського. А тут ми бачимо майже 92% нейтралізації більшості суперника. За цим показником найкраща статистика саме в Херсонського Дніпра. Непогана атака зараз здалася білому Барсу, але знову ж таки реалізувати її не вдалося. І тут в нас судді гру зупиняють. Слідкуємо ми за рішенням Артема Кропанова. Таке є в нас вилучення. Але, як це не дивно, воно з боку команди, яка щойно була в атаці, а саме Максим Ядловський, захисник, відправився до штрафного боксу. Руслан Ромашченко зараз на вкиданні буде, і це перша більшість тепер для гостьової команди Херсонський Дніпро. Вкидання виграє, ну і починає свою атаку. Погарчов в кут майданчика передачу віддає. Знов можна повертати на 26-го номера, але поки що на правому фланзі притримують ігровий знаряд гості. Зараз Пугачов на п'ятак накидання. Допрацювати потрібно, і ця передача не проходить на Сергія Афанасьєва, хоча там вже порожній кут був воріт Кучера. Притисли гості господарів до їхніх воріт. Зараз гра повертається до зони Дніпра, але ненадовго. Микита Коваленко. Коваленко заїжджає за ворота і зараз буде шукати партнерів. Поки що на Бондаренко, з ним обігрується Декало. Декало знов на Бондаренка. Бондаренко віддає передачу і шайба в воротах 1-0. Класна реалізація більшості. Херсонський Дніпро в нас відкриває дуже впевнено рахунок у цьому матчі. Розкатали тут захист суперника. Білий Барс просто підійняв руки і капітулював перед Щуками. 1-0. 1-0 на користь гостей. Олексій Янішевський відзначається закинуту шайбу після класного результативного пасу від Кирила Бондаренка. До речі, для Бондаренка цей поєдинок також можна вважати
принциповим, тому що він свого часу також доволі довго грав у кольорах білосерківського білого Барсу. Знову хватаються гості із китком від Івана Золотухіна, але цього разу свою команду рятує голкіпер Кирило Куча. Знову боротьба у зоні команди господарів. Сергій Афанасьєв наздоганяє шайбу вже за воротами своєї команди. Ну і тут Барси нав'язують боротьбу. Можливо, буде шанс зараз наприкінці цього періоду відзначитися шайбою у відповідь. Є можливість провести атаку 3 в 2. Накидання на ближню стійку. Олег Петров разом із двома захисниками тут надійно виглядають. Поки що безпомилково вони діють. І, можливо, Олег Петров сьогодні розраховує на ще один шатаут до своєї голкіперської скарбнички. Поки що, звичайно, про це рано розмірковувати. Але все може бути поки що. Дніпро в нас не пропускав. Остання хвилина в цьому періоді вже розпочалася. І, друзі, я одразу вам нагадаю, що сьогодні у нас лише розпочинається великий хокейний день на експорті, як на сайті, так і на телеканалі. Сьогодні не прогавте о 22:20. Експертна студія присвячена старту молодіжного чемпіонату світу в Канаді, який ми будемо транслювати. Ну і одразу після цієї студії побачимо ми з вами першу трансляцію з Ванкувера. Власне, збірні Чехії та Швейцарії між собою зіграють. Початок поєдинку о 22:55. Знов нас Дмитро Пугачов вирішує пожвавити гру. Можливо, не дуже приємно це розуміти вболівальникам з Херсону, тому що пожвавив він і тим, що вилучився вдруге в цьому матчі. Є ще одна більшість для білого Барсу, але схоже, що сьогодні на контратаках вирішили пограти так непогано в меншості. Гості кидок з незручної, знов Кирило Кучер. Зараз чомусь пригальмував гру голкіпер, і зараз 2 хвилини. Цілком заслуговано він отримує. Незадоволені вболівальники, незадоволений Костянтин Буценко, до якого вже зараз попрямував один з лайнсменів. Ну і, звичайно, що сам Кирило Кучер також не прийняв такого рішення арбітрів, але ну, було помітно, що довго не наважувався продовжити гру голкіпер білого Барсу, хоча поблизу із ним там не було гравця у білих кольорах. Отож, без небезпеки для власних воріт була можливість в Кучера скинути шайбу комусь з партнерів, хто там неподалік знаходився, таким чином продовжити хід гри. Ну а так виходить, що за навмисну затримку ігрового часу 2 хвилини для голкіпера. Звичайно, що він до штрафного боксу не відправиться, а зараз просто білий Барс також опиняється в 4-х, і хтось там з польових гравців відправляється до штрафного боксу. На жаль, зараз ми не бачимо, хто там вже відправився чи ні. Поки що спілкуються судді з Костянтином Буценком, заспокоюючи головного тренера білого Барсу. Ну, звичайно, що
мало кому сподобається, коли твоя команда отримає ось такі вилучення. Отож, побачимо ми продовження цього поєдинку у форматі 4-4 за 15 хвилин. Що ж, друзі, ми повертаємося до нашої прямої трансляції на порталі Sport.ua. Поєдинок 25-го туру української хокейної ліги «Парі Матч» від 26 грудня. Білий Барс приймає Херсонський Дніпро і після перших 20 хвилин поступається із рахунком 0-1. Єдину шайбу поки що в більшості провів Олексій Янішевський. Класно вдалося розіграти комбінацію матчу на одного польового гравця. Більше йому Декалу та Бондаренку. Власне, ця шайба поки що єдина в нашому матчі. Ну і другий період розпочався в нас з того, що власне команди грають у форматі 4-4. Наприкінці першого періоду два вилучення в нас поспіль трапилося. Дмитро Пугачов вдруге вже в цьому матчі отримав 2 хвилини. Ну і після цього Кирило Кучер за затримку ігрового часу також був покараний, що роздратувало тренерську лаву білого Барсу, але рішення суддями вже було прийнято і хтось там з польових гравців, ми вже бачили, що відправився до штрафного боксу з боку білоцерківців. Отож, 4-4 старт цього періоду і поки що без небезпечних моментів. Можливо, зараз Білому Барсу вдасться провести атаку. Передача не вдала. Кирило Кучер зараз після китка з середньої зони шайбу прихопив, але миттєво її повернув у гру. Вже навчений він гірким досвідом кінцівки попереднього періоду. Ну, вдруге, 2 хвилини за схоже порушення правил. Нема бажання голкіпера білого Барсу отримувати. Отож, шайбу він у гру повернув. Ну і зараз вже у форматі 5-5 у нас суперники продовжують грати. Валентин Сірченко зробив перехоплення у середній зоні і зараз завдяки його настирним діям Щукам вдалося контролювати шайбу у зоні суперника, але барси тут правила порушили і там хтось з хокеїстів Дніпра знаходиться у середній зоні на льоду. Є пошкодження невеличке, але власними силами хокеїст повертається до своєї команди, до лавки своєї команди. Здається, Андрій Живачкін це був. Ну, щодо кадрового питання, сьогодні цікавий такий момент у складі Херсонського Дніпра. Відсутній капітан команди Микола Коляда. Є сьогодні ж таки, 26 грудня, цей нападник святкує свій 24-й день народження. Із чим ми його безумовно вітаємо, але через дискваліфікацію він цей поєдинок пропускає. Ну, тим буде привід, якщо сьогодні команда здобуде перемогу, відсвяткувати як слід. Бачимо ми, що навіть без свого капітану Херсонський Дніпро поки що виглядає дуже переконливо на гостьовому льоду у Білій Церкві. Здебільшого за рахунок, як завжди, надійної гри у захисті. Мова йде про як про всіх польових гравців, так і, безумовно, окремо про Олега Петрова, який сьогодні з перших секунд захищає ворота своєї команди.
кидання в середній зоні. Барси програють шайбу. Микита Проценко зараз захисник, якому всього 18 років. Шайбу перехопив у власній зоні, ну і, власне, розпочинається атака. Непогано Щуки комбінують перед воротами Кучера. Кидок у ближній кут, шайба не проходить, не влучає в площу воріт. Жвачкін та Золотухін продовжують тут тероризувати захист суперника. Ну і зрештою Барсам вдається відзахищатися. Пугачов віддає на партнера. Ну і той миттєво вперед. Артем Цілогородцев. Ще один молодий юний хокеїст, він взагалі 2001 року народження, отож 17 повних років Артему, який нападник, який грає під 87 номером. На п'ятаку він зараз чатує і, зрештою, отримує передачу, але вже за воротами. Ну і зараз заробляють для своєї команди вилучення, більшість буде Херсонського Дніпра. Ну, тут поштовхалися хокеїсти і назріває в нас бійка, втім судді миттєво втручаються в цей епізод. Павло Таран тут не поділив щось із Валентином Сірченком. Ну, ще раз ми бачимо, як встигли лайнсмени тут нейтралізувати цей неприємний епізод, в якому забагато емоцій було. Білий Барс в чотирьох зараз без Тарана пограє. Як для Цілогородцева цей момент можна віднести до результативних дій, тому що саме він змусив одного з найкращих захисників Білого Барсу правила порушити. Ну і також дисциплінарне покарання, схоже, що буде Валентина Сірченка. Ну а Таран отримує 4 хвилини. Ось таке рішення. Тож обурені в нас вболівальники на льодовій арені у Білій Церкві. Зараз невеличка пауза в грі. Ну, цифри на табло у нас постійно змінюються. Все ж таки, якщо Сірченко та Таран по 2 хвилини дисциплінарного покарання отримали, то, звичайно, що в меншості Білий Барс має грати лише 2 хвилини, а не 4. Ну і підтримка вболівальників – це те, що завжди дуже потрібно. Команді зараз дуже непросто. Підопічні Костянтина Буценка програють в себе вдома, грають у меншості. Ну і Коваленко зараз програє свою дуель на точці. Херсонці в атаці. Викидає шайбу до середньої зони. Ну і тут є можливість провести швидку атаку. Макарицький. Перша передача не проходить. Зараз класний пас. І тут захисник вже пустився по льоду. Знов Макарицький. Віддає на партнера.
Янішевський за ворота. Ну і кидок, потужний кидок від синьої лінії від Іллі Декало. Зараз із сейвом Кирило Кучер. І 29-й номер повертається після свого кидка у власну зону. Віддає вертикальну передачу вперед. Жвачкін намагався там у пресингу зіграти, ну а тут знов шайба викидається, і Сергій Афанасьєв її не наздогнав, але щуки все одно продовжують контролювати ігровий знаряд. Пугачов праворуч. Знов Дмитро Пугачов. Віддає передачу. І Руслан Ромащенко, який гарматний постріл від 15-го номера. І ще одна спроба обличний кут, і знов невдало. Непогана більшість для команди Дмитра Підгурського, але без взяття воріт поки що. Ну і там вже не так багато часу залишається, всього 3 секунди на реалізацію цієї переваги. Скоріше за все, що Павло Таран повернеться на лід за такого ж рахунку, як і залишав його. Кидання в середній зоні херсонська команда виграє. На Золотухіна передача не проходить. Ромаченко вже відпрацьовує в захисті і непогано вибиває шайбу суперника. Там вже Сергій Афанасьєв перший на ігровому знаряді. І зараз 3 в 3 атака гостей. Шайба проходить повз Руслана Ромаченка, який там намагався дотягнутися до цієї прострільної передачі, але підставити ключко вдало йому так і не вдалося. Трохи дистанції не вистачило. Ну, зараз реклама на експорті. Що ж, отримавши п'ятого польового гравця, Білий Барс спробував провести миттєво свою атаку, але судді свистком цей момент зупинили. Ну, зараз лише вкидання у зоні Білого Барсу. Господарі шайбу виграють, але не без труднощів. Далі їм вдається перетнути власну ж синю лінію. Доволі високо грає херсонська команда і зараз нав'язує класну боротьбу. В хорошому пресингу цей поєдинок проводить Дніпро. І зараз таки досягає свого на п'ятаку дуже гаряче. Кучеру вдається двічі поспіль врятувати свою команду. Ну і ми бачимо, що ця тактика знов приносить користь. Знов перехоплення на синій лінії від Дніпра. Гості притисли суперника до його воріт. Не дивлячись на те, що час від часу дуже непогані хокеїсти залишають склад херсонців, все одно ця команда продовжує виглядати дуже потужно. І з тактичної точки зору, напевно, що одна з найбільш приємних команд в українській хокейній лізі. Зараз на контратаку наражаються гості і все одно вдається їм не пропустити під час цього моменту. Пам'ятаємо, що Кирило Білоусов залишив команду. Юрій Шпак не так давно перебрався до Кременчука. Так, час від часу дійсно хокеїсти, які вважалися лідерами, дійсно дуже якісно виглядали на початку цього сезону. Зараз небезпечний момент. Але вдається підчистити Пилипу Матвієнку свій огріх біля воріт.
Знов в атаці господарі. І все ж таки вдається проштовхнути шайбу на п'ятаку. Все ж таки загубили зараз Чуки свого суперника. Занадто багато дозволили Барсам. І Барси таки скористалися цією недбалістю перед власними воротами. І на п'ятку вдається пробити Олега Петрова. Розпочав її Юрій Качан, ну а закінчував вже Ярослав Панченко. Саме він і відзначається закинутою шайбою. Робить у нас рахунок 1-1. Від 29-го номера білоцерківського білого Барсу. Ну і зараз Дніпро одразу починає атакувати, одразу починає повертати швидкість у своїй атакувальній дії. І це має бути неприємним моментом для білого Барсу. Звичайно, що один з представників топ-трійки не збирається сьогодні втрачати очки. Ну і якщо підсумовувати ось ту думку, яка в нас перервалася результативною атакою білого Барсу щодо того, що своїх лідерів втрачає Херсонський Дніпро, все одно знаходяться хокеїсти, іноді якісь підсилення, іноді ті виконавці, які з початку сезону знаходилися у розпорядженні Дмитра Підгурського, починають виглядати набагато краще, але все одно вдається ось так ці прогавини закривати. Нема нібито так з першого погляду, що проблем із складом, із заповненням заявки Дмитра Підгурського. Ну і, власне, за рахунок цієї стабільності доволі впевнено йде поки що на другому місці Херсонський Дніпро. Наразі команда два матчі поспіль виграла. Ну і це третя гра, в якій впевнений я, що така ж сама мета Овчук. Збираються вони 3 бали привезти з Білої Церкви. Херсонський Дніпро ще до закінчення 2018 року встигне провести ще аж 2 поєдинки. 29 грудня вдома зіграють Щуки проти Кижаних Вовків. А ну і, власне, наступного дня це протистояння буде повторено. Знов протистояння Дніпра та Кижаних Вовків вже 30 грудня. Обидва поєдинки розпочнуться о 13:00. Отож, буде в херсонських вболівальників можливість провести свою команду із підтримкою на новорічні свята. Хоча тривалої паузи в українській хокейній лізі не буде. Вже 3 січня поєдинком між Донецьким Донбасом та Харківським Динамо регулярна першість продовжиться. Ну, а що стосується білого Барсу, то ця команда до закінчення поточного року ще один поєдинок проведе. Встигне зіграти 29 грудня вдома, знову ж таки на цій льодовій арені, із харківським «Динамо». І цей поєдинок одночасно із протистоянням Дніпра та Кижаних Вовків розпочнеться о 13:00. Обидва поєдинки ви зможете побачити в прямому ефірі на порталі «Xport.ua».
Що ж вилучення у білого Барсу? Гості грають знов у більшості. Одного разу вже вдалося їм це реалізувати. Ну і зараз вдається доволі швидко реалізувати вдруге. Лише 11 секунд знадобилося. Вітають один одного хокеїсти у білій формі. Ну і знову бачимо, як Руслан Ромаченко, його потужний кидок, підставлена ключка, рикошет від борту і вже в порожній кут. Тут дезорієнтованим був Кирило Кучер, вдається шайбу в порожній кут дійсно відправити. І це 2-1, доволі швидко собі перевагу повертає Херсонський Дніпро без зайвих нервів. Виходить так, що двічі фатальним стає вилучення одного з хокеїстів білого Барсу. Цього разу 2 хвилини отримав Максим Ромахін, нападник 18-річний у команді Костянтина Буценка. Ну і його відсутність одразу переросла у нас закинуту шайбу. Олег Петров із сейвом. Контратака Дніпра. Класний момент, кидок, і все ж таки не вдається переграти Кучера в цьому епізоді. Макаріцький не реалізував свій такий напівболіт. Вихід від Вічнавіч із голкіпером. Ну і зараз вже Ілля Декало притримує шайбу у середній зоні. Дуже класна можливість була для того, аби подвоїти свою перевагу над суперником. Але поки що вона залишається мінімальною в одну шайбу. 2-1 рахунок в нашому матчі. Ну і не варто було очікувати багато великої кількості закинутих шайб сьогодні. Знаємо ми, що дуже надійний захист Херсонського Дніпра. Ну і білий Барс в цьому сезоні доволі часто програє, але так, що з розгромними рахунками, ну, не дуже часто таке трапляється. Все ж таки якісні хокеїсти зібрані Костянтина Буценка, але в цьому сезоні, на відміну від попереднього, коли команда посіла другу сходинку у регулярному чемпіонаті Української хокейної ліги, все ж таки нема таких результатів. В цьому сезоні щось не складається, але все одно розуміємо ми, що білий Барс – це та команда, яка будь-якої миті може додати. І постійно ось ця талановита молодь, яка тут зібрана, вона прогресує від поєдинку до поєдинку. Отож, праця на перспективу, вона завжди високо оцінюється, як суперниками, ну і так і вболівальниками. Ми бачимо, що дійсно полюбляють хокей у Білій Церкві. І яка підтримка сьогодні, не дивлячись на те, що, власне, команда не найкращі результати дійсно демонструє впродовж цього сезону. Ми бачимо і чуємо, що без свого вболівальника білий Барс не залишиться, схоже, що ніколи. Потужний кидок по воротах Олега Петрова, шайба до нього не доходить. Непогано мені вдалося створити Барсам. Вийшов кидок в площу у воріт Олега Петрова навіть із власної зони. На добивання намагалися два нападники одразу встигнути, але трохи-трохи їм не вистачило швидкості.
Золотухін. Протистояння з двома суперниками, шайбу втрачає. І зараз 14-й номер зіткнувся із кіпером білого Барсу. Обидва опинилися на льоду, як Золотухін, так і Кирило Кучер. Ну і 14-й номер отримує зараз за напад на голкіпера. Свій штрафний час. Ще раз давайте на повторі побачимо цей момент. Ось Золотухін шайбу втрачає, намагається зіграти пресингу. Ну і тут, схоже, що ненавмисно грав так 14-й номер, але збив з ніг Кирила Кучера, а це порушення правил. Дивився на шайбу Золотухін, не бачив, куди їде, а потрібно орієнтуватися на ігровому майданчику, тому що іноді можеш сам порушити правила, а іноді можеш потрапити під такий силовий прийом, що там потім півматчу будеш до тями приходити. Отож, справедливе покарання. Ну і більшість для команди господарів. Коваленко взяв ініціативу на себе, протягнув шайбу до зони суперників і побіг на зміну. І чомусь у нас білий Барс не клапиться, збігає час більшості цієї команди. Команда програє, коли, як не зараз, проводити свої атаки. Лише зараз є вхід зони суперника. Втратили десь секунд 15 Барси, і зараз класний потужний кидок від Павла Тарана низом. Шайбу відправив восьмий номер, але там зреагував на цей епізод Олег Петров. Знов Таран із шайбою, віддає передачу праворуч. Ну, тут зламана ключка, судді гру зупиняють. Поштовх суперника у спину зафіксували судді в цьому епізоді. Отож, недовго Барси грали у більшості. Руслан Ромашченко вже готується у зоні суперника. Вдало зіграти на вкиданні. І Ромаченко отримує по обличчю. Неприємний момент. Ну а дві хвилини отримав нас Владислав Куцевич. І так небагато зубів в Руслана Ромаченка. І зараз ще є болісного удару. Зазнав від свого колишнього одноклубника. Ну, білий Барс вже буде грати в трьох. Качан неправий в цьому епізоді. Ромаченко, не дивлячись на удар по обличчю, залишається на льоду. І зараз 15-й номер знов буде боротися на вкиданні. Вже більш обережно так. Але Дніпро таки шайбу вдається виграти. Пугачов повертає на синю лінію. Знов Пугачов, потужний кидок, зовсім невлучно. Ще одна спроба буде в захисника. Ні, цього разу віддає передачу. Непогана комбінація. Щось на кшталт цього ми з вами бачили під час першого взяття воріт у першому періоді. Але тут кидається у відчі, що дійсно не хватає п'ятого польового, але зараз всіх вистачило, і це 3-1. Дуже класно грають у більшості в цьому матчі Щуки, і дійсно ось ця тактична, грамотна гра від команди Дмитра Підгурського, вона
помітна неозброєним оком. Розрізна передача поміж трьох захисників одразу. І тут Кучер знов на протиході. Виявляється безсилим. Отож, 3-1. Один з польових гравців білого Барсу зараз повертається на лід. І гра в нас продовжиться у форматі 4-4. Янішевський там щось з'ясовує із Золотухіним та, я так розумію, з головним арбітром. Невже в нас барси запросили відеоперегляд щодо цього взяття воріт? Поки що важко сказати. Зараз повертається у нас Артем Перепанов у майданчик. Відповідного руху до центрального кола не було щодо того, зарахована шайба чи ні. Але, напевно, що не через взяття воріт там була ця пауза. Отож, в нас рахунок 3-1 і зараз гра продовжується. Олег Петров віддає продачу на Іллю Декало. Макарицький. Знов Декало. Грає праворуч. Макарицький на швидкості входить. Втікає від двох суперників. Декало. Вболівальники вимагають арбітра зафіксувати положення поза грою. Мовляв, захисник випустив шайбу за синю лінію, але гра в нас продовжується. Декало. Жвачкіна, Жвачкін. Ще один розрізний пас. І ще одна передача цього разу не проходить на дальню стійку. Ще 20 секунд більшості для гостей. Дніпро атакує. Без Юрія Качана залишаються білоцерківці. І зараз просто викидають ігровий знаряд поближче до воріт Олега Петрова. Ну і в пресингу змушують помилитися в якусь мить суперника Барси. І зараз ця швидка гра дозволяє загальмувати атаку суперника. Іван Панов там несподівано з'явився, побіг на Олега Петрова. Захисники там трохи запанікували, віддали неохайну передачу вперед, перехоплення, і після цього ми вже почули, як судді гру зупинили. Зараз вкидання буде у зоні Дніпра. Ну і на вилучення награли гості 4-4. Таран від синьої лінії, небезпечно, але без добивання. Квіло Бондаренко в нас 2 хвилини отримав за атаку гравця, не володіючого шайбою. Ну і зараз 4-4, вже 5 навіть на 4, тому що повернувся Качан у гру. І вже 5 польових гравців є у розпорядженні Костянтина Буценка. І із цією кількісною перевагою барси проводять свою атаку із китком у ближній кут. Олег Петров на місці. На цю мить рахунок такий, що найменша кількість, найменша різниця у рахунку в історії протистоянь цих двох команд. До цього нагадаю я, що такі результати у нас були. 7-0 на користь. Всі поєдинки, власне, на користь Херсонського Дніпра. Давайте після цієї атаки. Немає тут небезпечного моменту. Притискають Жвачкіна до борту, але якимось дивом все ж таки Дніпро шайбу зберігає. Так от, всі 5 поєдинків закінчилися перемогою Дніпра над Білим Барсом, і рахунки були такі: 7-0, 5-2, 5-1, ще раз 5-1 і 3-0.
Отож, зараз 3-1. Це мінімальна перевага. Виходить так, що протистояння, якщо так і закінчиться цей матч між Білим Барсом та Дніпром. Але ми розуміємо, що ще в команд попереду третій період. Ну і зараз хокеїсти відправляються відпочивати на 15 хвилин, а ми з вами бачимо небезпечні моменти, які були в цьому періоді. Отож, повернемося за 15 хвилин. Починаємо третій період матчу 25-го туру української хокейної ліги «Парі матч». Білий Барс проти Херсонського Дніпра. Рахунок у нас 3-1 на користь команди «Гости». Гості сьогодні дуже впевнено виглядають на гостьовому льду, власне, на чужому для себе ігровому майданчику. Ну, а в Білого Барсу поки що не складається гра в атаці. Власне, на те, аби щось змінити, в команд залишається лише 20 хвилин третього періоду. Ну і вони вже в нас розпочались. Олексій Янішевський сьогодні у більшості рахунок відкрив і ще два рази більшість реалізував Херсонський Дніпро. Сергій Афанасьєв та Кирило Бондаренко у другому періоді також закидали у форматі 5-4. А власне, єдиною шайбою у рівних складах відповіли барси. Ярослав Панченко в нас зробив рахунок 1-1, але зробив він це наприкінці 10-ї хвилини, а вже на початку 13-ї знов Дніпро вийшов вперед, отож зовсім небагато часу господарі мали рівновагу на табло. Ну і, власне, через це, можливо, якихось там зайвих нервів і не побачили ми у діях хокеїстів Дмитра Підгурського. Вони як почали цей поєдинок доволі впевнено, так і навіть пропустивши, впевнено повернулися на у роль лідеруючої команди і виглядають впевнено надалі. Аби вивести команду Дмитра Підгурського з цієї психологічної рівноваги, Білому Барсу потрібно, можливо, навіть зараз стрибнути вище голови. Поки що важко зрозуміти, за рахунок чого вдасться здобути позитивний для себе результат, але все ж таки не дарма сьогодні всі ці вболівальники у великій кількості зібралися на льодовій арені «Білий Барс». Ну і сподіваємося ми, що їхнє натхнення допоможе чорно-жовтим зіграти сьогодні вище своїх сил. І все ж таки інтрига у нас у це протистояння повернеться. Вона, звичайно, що нікуди не ділася. Перевага в дві шайби. Це для хокейного поєдинку на початку періоду майже нічого не означає. Навіть зараз не вдається барсам реалізувати цю помилку суперника. Так от, така перевага майже нічого не означає, тому що відіграти дві шайби можна і за пів хвилини. Але робимо ми знижку на те, що дуже надійно виглядає у захисті і на останньому воротарському рубежі гостьова команда з Херсону сьогодні. Ну і взагалі впродовж всього цього сезону. Павло Таран на синій лінії. Один з найбільш результативних захисників української хокейної ліги. Відцінює кидок. Шайба за воротами не затримується. Ми зараз залишаємо межі майданчика. У захисну сітку влучає знаряд. І судді гру зупиняють через це. Олексій Дзюба
один з лайсменів сьогодні буде зараз виконувати це вкидання. Протистояння двох шостих, точніше, шостого та 26-го номерів. Юрій Качан проти Микити Коваленка. Карицький. Не вдалося йому віддати точну передачу на партнера. Боротьба в середній зоні. Що ж, друзі, є свіжа новина зі сторони Української хокейної ліги. Завтрашній поєдинок між Кременчуком та Харківським «Динамо», який було заплановано на 27 грудня на 18:30, буде перенесено, тож завтра цей поєдинок не відбудеться і, скоріш за все, перенесений він буде на лютий місяць. Детальніше трохи згодом очікуєте інформацію на офіційному сайті Української хокейної ліги та на порталі Xport.ua. Ромашенко програв кидання у зоні суперників. Контратака барсів. І з китком, непоганим китком по воротах Олега Петрова, але все ж таки голкіпер впорався з читками, цю небезпеку відвів після китка Олександра Буняка. Я люблю Майнкрафт. Кидання в середній зоні. Про кидання арбітри фіксують. Сьогодні ми вже у третьому періоді згадали про Олексія Дзюбу, одного з лайнсменів, який із четвертим суддівським номером зараз на льоду помітний, і зараз буде ще одне вкидання робити. Ну, а разом із ним над сьогоднішнім поєдинком працюють ще один лайнсмен, це Артем Заляшко та головний арбітр сьогодні Артем Корепанов. Макарицький втрачає шайбу. Янішевський. Кидок у ближній кут. Ще одна спроба, ну поки що або голкіпер білого барсу нейтралізує небезпеку, або шайба просто повз ворота спрямовується. Кирила Кучера сьогодні не так, то й багато роботи, але всі три шайби, знову ж таки, акцентуємо свою увагу, цей голкіпер пропустив, граючи у меншості. Щодо реалізації більшості до початку цього матчу, в Дніпра був третій показник в лізі серед усіх команд 23,5%. Гадаю, що після цієї гри цей відсоток значно підвищиться, покращиться, і цікаво буде прослідкувати за зміною цієї статистики. В білого барсу відповідна реалізація складає всього-навсього 15%, 15,2%. Ну і сьогодні ми пам'ятаємо, що декілька разів у більшості встигла пограти команда Костянтина Буценка, і, власне, нічого
корисного для себе з цього не витисне. Пугачов знов віддає передачу вперед. Ще одна спроба. Є вхід в зону, але тут в останню мить обезброїли молодого форварда Херсонського Дніпра Артема Цілогородцева. Ну і зараз рекламу подивимося з вами. Кидання у зоні білого Барсу. Валентин Сірченко свою дуель супернику програє. Ну і господарі намагаються все ж таки йти якось вперед, якось підібрати ключі до цього захисту. Дуже щільного захисту Олега Петрова і компанії. І зараз створюють Барсу дуже небезпечний момент, але відквітати бодай ще одну шайбу не вдається. Дуже важко це зробити. 13 хвилин, 19 секунд залишається грати у цьому періоді. І Херсонський Дніпро попереду 3-1. Більш-менш комфортна перевага над суперником. Олег Петров щойно відпрацював надійно. Зараз буде вкидання в його зоні. Юрій Качан проти Микити Коваленка. Качан виграє шайбу. Владислав Куцевич тут не розібрався із тим, коли вчасно віддати було передачу. Барси шайбу загубили. Ну, зараз ледь-ледь передача від Коваленка на Макарицького не проходить. Барси вже проводять свою атаку у відповідь. Знов Юрій Качан із шайбою був, але знов ж таки і загубив. Павло Таран опиняється на льоду. Все в межах правил. Без китка проходить ця атака білого Барсу. І у відповідь вже атака із китком по воротах Кирила Кучера. І ще раз нагадаю вам, друзі, що сьогодні в нас великий хокейний день лише починається на експорті. Цей поєдинок, так би мовити, у нас розігріває хокейну програму цього дня або, якщо точніше, правильніше буде сказати, вечора, ночі та ранка. Чому? Тому що о 22.20 на телеканалі «Експорт» розпочинається експертна студія, гостями якої стануть Сергій Варламов, Юрій Кириченко та Олександр Сукманський. Власне, студія буде присвячена старту молодіжного чемпіонату світу у Канаді, турніру, який буде транслювати телеканал «Експорт». Не прогавте, перша гра вже одразу по закінченню цієї студії о 22.55 поєдинок між збірними Чехії та Швейцарії. Ну а вранці, якщо у вас вистачить сил, а їх повинно вистачити, тому що ще більше цікаве протистояння між збірними Фінляндії та Швеції. Цей поєдинок розпочнеться на телеканалі «Експорт» о 5:30 ранку. Білий Барс в атаці. Кидок з-під захисника. Дуже неприємний момент для Олега Петрова, але і цього разу він впорався. З-під Пилипа Матвієнка завдавав цього кидка Максим Ромахін. Ну і, власне, Ромахін сьогодні виглядає дуже непогано в цьому матчі. Єдине, чого бракує цьому нападнику, це, власне, закинутої шайби.
Ну що ж, знов у нас там невеличка сутичка трапилася. Два хокеїсти зараз у штрафних боксах опиняються. Один представник Дніпра, інший представник білого Барсу. Куцевич готується до цього вкидання. Кидок від Тарана. Повз площу воріт. Лєсніков. Павло Таран. Непогана передача на п'ятак, але спиною до воріт суперника, і там нічого вигадати не вдалося Барсам. Знову ж таки, Микита Вісняков там знаходився. Ну, а у штрафних боксах нас Ярослав Панченко та Дмитро Пугачов. Пугачов вже 6 хвилин штрафного часу у нас отримав впродовж цього матчу. Кількістю штрафних хвилин, власне, Пугачов не є, так би мовити, найбільш жорстким гравцем команди Дмитра Підгурського. До цього найбільш жорстким в цьому плані був Юрій Шпак, але цей захисник вже залишив команду з Херсону і зараз захищає кольори хокейного клубу «Кременчук». В нього аж година штрафного часу накопичилася за 21 поєдинок. Ну, а на другому місці капітан команди Микола Коляда. В нього 50 хвилин. Дмитра Пугачова було лише 16 за 24 поєдинки. От сьогодні можна сміливо вже приплюсовувати ще 6. Три вилучення сьогодні було 26-го номера Херсонського Дніпра. Зараз гості знову залишаються у меншості. Валентин Сірченко 2 хвилини отримав. Павло Таран. Праворуч. І поверталася шайба на Тарана, але застрягла вона в ковзанах у Макарицького. І, власне, шайба перетнула синю лінію, залишила зону атаки. 9 хвилин залишається грати у цьому періоді. Барса в атаці. От постійно ми бачимо з вами ось ці позиційні атаки від білого Барсу, коли дозволяє суперник. Так, є вхід в зону, нібито є вдале розташування по позиціях, але немає катків. Олег Петров, звичайно, що дуже надійний голкіпер, але якщо і не завдавати катків по його воротах, то взагалі не буде шансів якось скоротити відставання у рахунку. Отож, можливо, більш нахабно і гостро потрібно йти на ворота. Ну от зараз ми знов бачимо атаку білого Барсу і знов до китка поки що справа не доходить. Ядловський. Передача на інший фланг. Знов гальмують тут Барси, вишукуючи зручного моменту. При тому команда грає у більшості, не забуваємо про це. І знов втрата шайби.
знов потримали шайбу, потримали ігровий знаряд у зоні суперника. І, власне, нічого з цього не витисли хокеїсти Костянтина Буценка. Це є, власне, головна проблема як сьогодні, так і загалом в цьому сезоні для барсів. Знов вхід в зону є, знов декілька пасів і знов доводиться повертатися ближче до своїх воріт, а тут вже Валентин Сірченко випригує зі штрафного боксу і ледь не обкрадає свого суперника. 5 на 5 продовжується вже гра, лише ось такі китки, на такі китки залишається розраховувати господарям з середньої зони. Олександр Буняк із шайбою. Дає на партнера по захисту. Ну і от, непогана можливість. Знов напарник заїжджає за ворота і знов шайбу втрачає. Богдан Грицюк не дозволив Дніпру швидку контратаку провести. І зараз Грицюк по борту віддає вперед. Прокидання буде зафіксовано в цьому епізоді. Є можливість перепочити зараз в Херсонського Дніпра після того, як команда витримала чергову меншість. Ще раз нагадаю, що нейтралізація більшості суперника найкраща в Херсонського Дніпра. Майже 92%, власне, після цього поєдинку перетне цю позначку 92%. Ця статистика. Жвачкін на незручній висоті, але пасткою вдало грає Кирило Кучер. Сергій Афанасьєв по борту. Кирило Бондаренко там намагається обікрасти суперника, не встигає. Барс без прокидання в зону суперника входить, але тут потрібно допомагати нападникам. Ух, таран, як класно грає, і його кидок. Якщо б не всередину воріт була спрямована шайба, було б набагато гостріше. Але і так, ми відзначаємо, що таран сьогодні покраще у нападі виглядає, ніж деякі інші нападники команди господарів. Неприємний епізод на рівному місці падіння голкіпера Білого Барсу. 5 хвилин залишається грати у нас рівно у третьому періоді. Все в порядку там із воротарем команди господарів. Ну, зараз перевіримо ми, чи пильно він займає місце у своїх воротах, тому що тут зріє атака херсонської команди. Кучер в порядку. За його воротами тримається шайба. Арабов. Перепрошується Денис Бородай. Ну, знов традиційна вже для цього матчу ситуація. Вхід в зону без китка і втрата шайби. Золотухін пресингує суперника в його ж зоні. Барси по повітрю шайбу віддають вперед. І ця передача стає хибною. Ось цікавий момент щойно був із голкіпером Білого Барсу. Зловив шайбу в пастку свою. Зараз оплески на адресу захисників мають бути, тому що врятували зараз свої ворота саме польові ігравці, а не голкіпер. А в попередньому епізоді почав притримувати шайбу Кучер, але все ж таки вирішив не ризикувати. Друге в цьому матчі не отримувати 2 хвилини за затримку гри. І навіть коли суперник наближувався до безпосереднього кіпера, вирішив виконати шайбу в кут майданчика. Ну, власне,
все зробив надійно. Макарицька на Коваленка. Коваленко вважається насиловий прийом від суперників, і барси роблять перехоплення. Знову жорстка боротьба всередині зони. Коваленко і Качан тут поштовхалися так, але все в межах спортивних правил. Дві з половиною хвилини, навіть вже менше залишається грати у цьому періоді. Дуже швидко для команди господарів час спливає. Жвачкін на льоду. Лічені секунди залишається до того, як диктор на льодовій арені «Білий Барс» оголосить дві останні хвилини третього періоду. Ну і, власне, треба йти ва-банк зараз хокеїстам Костянтина Буценка. Вони, схоже, що зараз беруть тайм-аут. Ну і поки триває 30-секундний тайм-аут, нам режисери нагадують яскраві моменти. От нещодавно такий епізод трапився, коли Коваленко поштовхався із Качаном. Ну і добігає кінця ця перерва невеличка. Цікаво буде подивитися, як зараз буде «Білий Барс» грати. Ну от, власне, перехоплення від Тарана, на жаль, нам не продемонстрували до кінця цей момент, але вже почалася гра. Ось воно вкидання. Ромашченко шайбу програє. Прокидання судді фіксують, незадоволені хокеїсти Дніпра. Чи все ж таки в середній зоні буде у нас вкидання, отож поки що немає такої можливості без зайвої небезпеки зняти голкіпера. Білому Барсу, можливо, саме така установка зараз є. Хвилина 45 до закінчення цього періоду. Ну і контратака Херсонського Дніпра на останніх секундах. Кидок. Шайба влучає у голкіпера. Кирило Кучер. Поки що дивиться на лавку своєї команди. Мовляв, можливо, час прийшов залишати ворота. Зараз «Білий Барс» робить перехоплення у зоні суперника. Поки що ми не бачимо, чи порожні ворота, чи ні. Остання хвилина розпочинається. Сергій Афанасьєв із шайбою. Макарицький. Кучер поки що на місці. Ну і «Білий Барс» із входом в зону і знову без китка. Отож, схоже, що все ж таки не вдасться зачепитися за очки сьогодні команді господарів. І знов барси програють. Вже другий поєдинок поспіль. Херсонський Дніпро таким чином збільшує свою переможну серію до трьох поєдинків поспіль. А зараз є можливість збільшити перевагу над господарями. Чи буде кидок від синьої лінії? Так, є момент, але без добивання. Ну і останні секунди. «Білий Барс» в атаці. Петров надійно грає. Сьогодні він без шатаута, але з перемогою для своєї команди, із якою ми, власне, команду Дмитра Підгурського і вітаємо. Херсонський Дніпро здобуває свою 19-ту перемогу.
Команда перетнула відмітку в 90 закинутих шайб. Набирає 61 бал. І за рівною кількістю поєдинків із Кременчуком. В Кременчука 25 матчів позаду. В Херсонського Дніпра також тепер 25 поєдинків зіграних. І лише один бал відставання Щук від містян. Отож, у нас загострюється боротьба на горі турнірної таблиці. Там також і Донецьк і Донбас набирає ходи, але в донечан ще 53 бали і одна гра в запасі. Попереду на нас очікує дуже цікава ще половина сезону. На цьому ми нашу трансляцію будемо завершувати. Власне, найкращі моменти ви вже встигли побачити. Для вас цей поєдинок коментував Пилип Штода. Залишайтеся з українським хокеєм і не прогавте сьогодні старт молодіжного чемпіонату світу в Канаді на телеканалі «Експорт» наживо. На все добре, почуємось.